Кілька днів тому резонансу наробила заява Івано-Франківського міського голови Руслана Марцінківа про те, що у Івано-Франківську планують запроваджувати мовні патрулі для того, щоб збільшити кількість української мови на вулицях. Деталі пан Руслан тоді у відео не пояснив, обіцяв зробити це згодом. І є шанс зараз ці деталі почути від нього особисто. Пан Руслан Марцінків на зв'язку. Вітаю, пане мере. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отож, хотілося б деталей, тому що всі зацікавлені, кого і що патрулюватимуть ці патрулі, і як це працюватиме, і коли почнеться. Можете повідомити? Ну, насамперед, хочу сказати, що буквально в п'ятницю ми виконавчим комітетом приймемо порядок, та, щоб це все було в юридичній площині. Ми вже маємо близько 50 бажаючих, які хочуть інспектувати, бути громадськими інспекторами, це на громадських засадах. І основна буде їхнє завдання – це популяризувати курси української мови, звертати увагу на відповідну вживання української мови в громадських місцях. Також у нас є гаряча лінія 1580, яка дозволяє телефонувати мешканцям, якщо є порушення законодавства. Тому для нас дуже важливо, щоб громадські інспектори запрацювали в Івано-Франківську. На жаль, дуже багато франківців звертають, що російської мови побільшало, особливо в громадських місцях, в сфері обслуговування. Ну і це створює достатньо велику напругу у місті. Тому ми хочемо, щоб це в законний спосіб відбувалося. До речі, зробили опитування мешканців телеграм-каналі, і більшість мешканців сказала, що популяризувати саме курси української мови, а також де є можливість виписувати адмінштрафи, якщо є порушення, ну, законодавства, мовного законодавства. Тому ці патрулі, вони матимуть право виписувати штрафи, якщо вони на громадських засадах діятимуть? Ні, вони не будуть мати права, але вони зможуть викликати також муніципальну інспекцію, скажімо, якщо це буде стосуватися, скажімо, місць громадського простору, то там муніципальна інспекція зможе складати адмінштрафи. Ну і також ми розглядаємо це як один з варіантів такого, ну, легкої українізації Івано-Франківську і такого звертання уваги на те, що сьогодні є багато можливостей вивчити українську мову. Зрештою, це дивно звучить, що в Україні ми вчимо української мови, але, на жаль, така ситуація є. Чи правильно я зрозумів, що ці мовні патрулі, їхнє завдання полягатиме в тому, що вони доглядатимуть за дотриманням законодавства про українську мову? І в разі виявлення порушення цього законодавства вони сигналізуватимуть відповідним органам, і тоді ці органи будуть діяти згідно з чинним законодавством? Так, це така була, до речі, це була ініціатива, ну, ще давніше, але ми опрацьовували поштовхом, дав зустріч з уповноваженим у справ українських мов, української мови, який приїжджав до Івано-Франківська. У нас прийнята програма розвитку української мови, тому для нас надзвичайно важливо, що ми дійшли до такого рішення, щоб такі мовні інспектори. Так, в межах законодавства, так, без якоїсь агресії, але дуже важливо, щоб Франківськ і інші міста все-таки були українські мови. Ми не розуміємо сьогодні, франківці, чому не можна вивчити українську мову і послугувати хоча б в громадських місцях, в сфері обслуговування, в владних кабінетах. Тому для нас це є надзвичайно важливо. Та, як зрештою, мені здається, що для всієї України. Дякую, пане Руслане, за роз'яснення. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, був з нами на зв'язку.